Канада. Які ваші перші асоціації? Хокей, дуже гарна природа. Знаю, що велика діаспора українців там. Вони дуже гарно грають в Ultimate Frisbee, а я обожнюю цей спорт, сама в нього граю. І я знаю, що, здається, їх прем'єр носить червоні шкарпетки. Канада. Які ваші перші асоціації? Мабуть, там холодно. Я жодного разу не була в Канаді, але це дуже був популярний напрямок, до речі, в плані еміграції в 90-х. І я знаю, що там найбільша українська діаспора. От так. А ще столиця Оттава. Ні. Оттава? Столиця Оттава. Бачите? І знаю Квебек. І ще там дуже популярний хокей і співак Джастін Бібер. Да, він звідти. Це така північна холодна країна з дуже з гарною природою. І зараз туди поїхало багато моїх друзів. Медичний університет, у якому вчитися 15 років. Дружня, багата, далека страна. Канада. Які ваші перші асоціації? Кленовий сироп, візи для українців безкоштовно і українська діаспора. Клен, сніг, гори, щирість. Як в цілому? Діаспора. У мене асоціації з хокеєм, холодом і з кленовим сиропом. Як в цілому ставитесь до країни? Добре, я не знаю, мені здається, це дуже підтримуюча країна для України в цілому. Ось, а по-друге, це цікава історія, цікава культура. Я б залюбки туди поїхала. Ну і, звичайно, подивитися на водоспад. Не були ще. Не була, але візу зробила. О, чудово. Слухайте, я адекватно ставлюсь до всіх країн. Ну, країна гній єдина. Це Росія. А Канада – це наші союзники, наші партнери. І я не мрію там побувати, тому що я хочу жити тут. І тільки зараз я усвідомила, що Україна – це те місто, це те місце, де я хочу зараз знаходитись. Як в цілому ставитесь до країни? Ну, в цілому добре. У мене там є друзі, у мене там є родичі. Вони мене туди звуть, але я туди не їду. А чому не їдете? Тому що моя батьківщина Україна і якби не хочу, сподобається. Тут круто, тут круті люди, тут круті місця, тут крута природа, чорнозем, смачна кухня, красиві дівчата. Що кудись їхати? Я навіть думав колись переїхати до Канади ще до початку повномасштабної війни, але поспілкувався з дуже багатьма людьми, які там зараз проживають, і вони кажуть, що це не найкращий вибір, щоб туди переїхати. Тому я обрав залишитись в країні в нас. А які аргументи були проти того, щоб приїжджати? По-перше, там дуже складно з роботою. Її можна знайти, але все ж таки дуже складно, тому що це країна мігрантів, і там дуже багато людей, і дуже висока конкуренція. Це по-перше. По-друге, дуже дороге житло. Його майже неможливо знайти, якщо в тебе немає кредитної історії. Тому, напевно, такі були аргументи. І дуже далеко. Я там побувала рік назад. Ось дуже гарна країна, дуже гарні люди, вічливі. Це я знаю, що майже найбезпечніша країна в світі. Я жила в Торонто десь 3 місяці. А що знаєте про допомогу від Канади Україні? Я так не дуже, чесно кажучи, досліджувала, але минулого року в мене був досвід, коли 190 канадських вчителів волонтерили, викладали українським дітям онлайн. Мені здається, це неймовірна допомога. І це не рахуючи те, що можна отримати, перебуваючи там на місці. А що знаєте про допомогу від Канади Україні? Вони наші такі дуже великі партнери, які надають нам і військову допомогу, і гуманітарну допомогу, і грошову допомогу. І, по-перше, напевно, все ж таки, що вони відкрили цю велику програму для українців, якщо я не помиляюсь, вона називається «Куаєт», по якій можливо туди переїхати будь-якому українцю. Вони надають грошову допомогу. В деяких навіть регіонів, якщо я не помиляюсь, надають і допомогу з меблями, з одягом. Повністю увесь такий пакет для людини, яка туди переїхала тільки. А про допомогу від Канади Україні що знаєте?
Так, досить багато допомагає. Я допомагала з університетами українським студентам та й, в принципі, фінансово підтримую Україну. Про допомогу від Канади рідко потрапляється саме від Канади в медійному просторі. Тобто, якщо вона є, то можливо вона не вся афішується. Ну, знаєш, вони нам допомагають грошима, знаєш, вони нам допомагають гуманітарними всякими штуками. Є таке. Знаєш, вони нам наче допомагали в військовому плані. А що знаєте про допомогу від Канади Україні? Так, знаю. Зараз у них можна зробити, я знаю, візу. Простіше візу, ніж завжди. Тобто це допомога для українців. Ось треба просто заповнити анкету, відправити в посольство, і там уже тобі розкажуть, що треба, ну там на відбитки пальців. Тобто це спрощена програма. От і я так попала в Канаду по спрощеній програмі. Ну це було легко, ніж зазвичай. Та вони дуже допомагають насправді. А чому, ну якщо вам комфортно про це говорити, чому не залишились в Канаді, чому повернулись? Тяжко жити серед чужих людей, але я вже от буквально через місяць знову хочу туди повернутися, тому що я дуже скучила за сім'єю. Ось хочу там все-таки якось продовжити жити. Ось. Але, звісно, я буду сумувати за Україну, я дуже її люблю. Ось. Щось можете канадцям передати? Дякую за підтримку. Ми вдячні, в принципі, за всю підтримку з усіх країн світу. От, для нас це дуже важливо, тому дякую за те, що поруч. Можете канадцям передати? Ну, дякуємо за підтримку. Дуже хочемо там побувати у цій країні. Щось можете передати канадцям від нас? Можу передати дуже велике спасибі за те, що ви нам допомагаєте, і те, що ви нас не залишаєте наодинці з нашим найголовнішим ворогом. Я вам дуже дякую за підтримку. Да, дуже дякую за супорт, за те, що ви надали прихисток багатьом українцям. Я хочу подякувати, по-перше, тому що якби не допомога Заходу взагалом, у нас би не було б зараз можливості чинити опір окупантам, тому хотіла б я подякувати просто. А щось можете канадцям передати від нас? Дякую за вашу підтримку і сподіваюся, що скоро всі українці, які живуть в Канаді, матимуть змогу приїхати додому і погуляти Києвом.